Платон і Україна. На перший погляд, така постановка питання видається дивною. Здавалося, яке відношення має видатний античний мислитель до українських земель. Адже, судячи з його біографії, він ніколи тут не був. Можна говорити про пізніше поширення в епоху середньовіччя та нового часу ідей Платона на українських землях. Проте це інша тема. Нас цікавить питання, чи мав Платон якесь відношення до тих ідей, поглядів, які поширювалися за його життя на нинішніх українських землях. Виявляється, мав. Найбільш вдалою справою Платона була його академія. Створена в 386 році до нашої ери, вона з самого початку користувалася популярністю і притягувала до себе чимало молодих людей. Академія надовго пережила свого засновника, демонструючи живучість і популярність платонізму. Організовуючи академію, Платон спирався на досвід попередників, піфагорейців, а також гуртка Сократа. Академія нагадувала закриті релігійні союзи, так звані фіасоси, основною рисою яких був культ Аполлона. Сам Платон говорив про себе, ніби він служитель цього і Бога, і підтримує священний зв'язок із ним. Цікавою є легендарна розповідь про знайомство Платона із Сократом. Ось як про це оповідає один з анонімних проплатонівських творів. Вчитель його Сократ напередодні того дня, коли Платон мав прийти до нього, побачив у сні, як безкрилий лебідь опускається йому на коліна. Потім у лебедя виросли крила. І він полетів, видаючи голосні та дзвінкі звуки, що полонили всіх, хто чув його. Це означало, що прийде до нього Платон, незрілий, але досягне досконалості і створить таке чудове вчення, що всі будуть прагнути його почути, і ніхто не зможе йому перечити. І сам Платон перед смертю бачив у вісні, ніби він перетворився у лебедя. Дещо подібні свідчення наводить сам Платон у своєму діалозі «Федон». Ця легенда має виражений аполлонічний характер. Відповідно давнім віруванням греків, Аполлон через певний період часу здійснює подорожі до країни гіпербореїв, тобто на землі сучасної України. І робить це з допомогою лебедів, запряжених у колісниці. Лебеді є слугами Аполлона, важливі для нього подорожі. Платон вже ототожнює себе з лебедем, священним птахом вказаного божества. Культ Аполлона мав поширення саме в Північному Причорномор'ї, тобто на теренах сучасної України. Це божество, як говорилося, не було грецького походження, а прийшло до греків від народів, що жили на північ від них. Так дельфійські і делоські жреці вірили, що улюбленою країною Аполлона є країна гіпербореїв. Гіпербореї вважалися греками народом, якого любили боги. Мудрецями і служителями Аполлона вважалися поет Арістей, що оспідував нинішні українські землі, а також Абаріс, мова про якого вже йшла. Їх іменували гіпербореями. Вони ніби володіли чудодійними символами Аполлона, а також навчали греків музиці, філософії, мистецтву, створення поем, гімнів, будівництву Дельфійського храму тощо. З цих легенд випливало, що українські землі сприймалися греками, і Платон тут не був винятком, як священні, де варто шукати мудрість. Тому Платон в своєму ранньому діалозі «Харміт», як уже зазначалося, вів мову про вихідців з України Сальмоксія та Абаріса. Першого серед них він трактував як мислителя, до міркувань котрого варто прислухатися. У деяких розповідях греків про Сальмоксія та Абаріса і перший, і другий пов'язувалися із піфагорейством, вчення, яке мало поширення в Північному Причорномор'ї. Як відомо, дане вчення справило помітний вплив на Платона. Особливо піфагорейські моменти простежуються в діалозі Тімей. Тут зустрічаємо наступне трактування проблем перевтілення душ. Першопочатково душі знаходилися на зірках, де вони споглядали велич космосу. Потім їх посилають у земний світ, щоб оживити його. Це не кара за падіння, а вияв божественного облаштування світу. Подальша доля кожної душі обумовлювалася її розумовими і моральними якостями.
При першому народженні всі душі стають чоловіками. При наступних, у залежності від того, як вони себе поводили, душі втілюються в жінок, птахів, риб тощо. І так вони постійно міняються місцями, піддаючись перетворенню у залежності від їхньої мудрості чи нерозумності. При такій мандрівці душ кожне наступне життя розглядається як відплата, покарання чи нагорода за життя попереднє. Загалом із вчення Платона випливало, що душа і тіло – два різні феномени. Душа безсмертна, а її перебування в тілі носить тимчасовий характер. Тому вона протиставлялася тілу. Подібні уявлення були притаманні орфіко-діонісійському культу, тісний зв'язок яких з піфагорейськими релігійними товариствами не підлягає сумніву. Вільдебрант з цього приводу писав, думка про те, що душа, як щось чуже, виходить у тіло, входить у тіло і знову виходить з нього, що вона вигнана з вищих сфер, поєднується з тілом і повинна знову бути визволена з нього, щоб вернутися в ці сфери. Ця думка була занесена в Грецію культом Діоніса. Як дике служіння новому Богу проник він, здається, з півночі, з Фракії, і подібно хмелю та сп'янінню охопив греків. Як світова душа, вважав Платон, розлита по всьому космосу, так і людська душа розтікається по тілу. У Тімеї проводиться думка, що верхня, розумова частина душі розміщена в голові. Тут зосереджені начала розмірковування, вибору та оцінки. Трохи нижче в грудях розташовується вольове начало, а пристрасте – в ділянці серця. Чуттєве ж начало знаходиться в нижній частині живота. Сенс буття людини, на думку Платона, залежить від того, хто переможе. Розумне начало зі своїми вольовими союзниками, чи начало чуттєве, нерозумне, прив'язане до тіла. Платон, виступаючи апологетом розумного начала в людині, протиставляє його нерозумному і переносить таке протиставлення на суспільні проблеми. Це знайшло відображення в його діалозі «Держава». Для Платона суспільство було збільшеною копією особистості. Оскільки, на його думку, ефективно функціонуюча особистість – це людина, в якій гармонійно поєднані три начала – розумне, котре мало би панувати, вольове та чуттєве. Так і в ідеальному суспільстві, на його думку, ці начала повинні поєднуватися. Платон пропонував свій проект ідеальної держави. На його думку, в ній мають співіснувати три суспільні стани, кожен із яких відповідав би розумному, вольовому та чуттєвому началах. На чолі держави повинні стояти правителі-філософи, в яких би переважало розумне начало. Ці люди повинні прагнути істини, вміти піднятися над змінною речевістю світу, бути незворушними. Філософи не просто мають розмірковувати і пізнавати сутність речей. Платон вів мову про практичну, діяльну філософію, вміння робити те, що велить розум. Тому філософи повинні здійснювати повноцінне, розумне управління державою, уникаючи дріб'язковості. Другим суспільним класом в ідеальній державі Платона є воїни, в яких переважає вольове начало. Їхнє завдання – захищати свою державу. Це важлива функція, що забезпечує існування державного механізму. Військова ж справа трактується як вміння розумно воювати і завдяки розуму перемагати ворога. Тому воїни є наближеними до філософів. Судячи з держави Платона, кожен філософ-правитель має певний час бути воїном. І лише виявивши мудрість, кмітливість під час воєнних дій, може стати правителем. Третім найнижчим суспільним станом є ремісники чи робітники. В них домінує начало чуттєве. Вони суттєво відрізняються від філософів та воїнів. Для них головне в житті – отримувати чуттєві насолоди. Тому їхня функція – забезпечувати себе, а також правителів філософів і воїнів їжею, питвом та різними життєвими благами. Чого ж досягне Платонова держава?
задавав таке питання відомий англійський філософ Бертран Рассел і давав наступну відповідь. Вона досягне успіху у війнах проти держав, більш-менш рівних їм за численністю населення, і забезпечить достаток якійсь невеликій кількості людей. Через свою закостенілість вона майже, напевне, не витворить ніякої науки чи мистецтва. У цьому аспекті, як і інших, вона буде схожа на Спарту. Попри всі гарні слова, буде досягнене тільки вміння воювати та сите життя. Рассел вбачав великий вплив Спарти, державного устрою цього полісу, на формування суспільно-політичних поглядів Платона. Вчення Платона про ідеальну державу мало багато критиків. Відомий філософ-позитивіст Карл Поппер вважав, що така держава – це модель закритого тоталітарного суспільства. Подібна думка є досить поширеною. Проте не варто демонізувати Платона, вбачаючи в ньому ледь чи не предтечу тоталітарного комунізму. Все видається набагато простіше. Слід пам'ятати, що Платон належав до мислителів консервативного спрямування. Тому свій суспільний ідеал шукав у минулому. Певним зразком для нього міг стати консервативний устрій Спарти. Проте корені трьохчленного поділу ідеальної держави Платона варто шукати глибше. Дослідження показує, що подібна модель витворилася ще в стародавніх індоєвропейців, десь орієнтовно в 4 тисячолітті до нашої ери. Їхнє суспільство поділялося на жерців, військову аристократію та общинників, пастухів, землеробів. Цей поділ в дещо трансформованому вигляді був реалізований у давньоіндійському, так званому арійському суспільстві. Існував він і в індоєвропейських племен, що проживали на території сучасної України, а потім мігрували на Балкани, в тому числі у Грецію. Трьохчленний поділ зберігався тривалий час у давньоукраїнському суспільстві, що знайшло відображення, правда, у видозміненому вигляді в деяких колядках. У одній із них співається: «Ой, перший город – славний Київ, а другий город – славний Чернігів, а третій город – славний Нашлоїв, що Київ славен та все церквами, Чернігів славен все козаками, а Лоїв славен торгом купцями. Ходити в Київ, Богу молити, а в Чернігів воюватися, ой, у Лоїв торгуватися». Платон використовував цю стародавню суспільну модель, пристосувавши і трансформувавши її у відповідності з новими умовами. Основним моментом, який відрізняє його концепцію державного управління від традиційної моделі, це заміна жерців, служителів культу, філософами. Це демонструє ще один момент переходу давньогрецької суспільної думки від міфу до логосу. Якщо жерці були носіями міфічної інформації, яка не потребувала раціонального оформлення, то філософи мали б звертатися до розуму, обґрунтовувати ті чи інші положення і, виходячи з раціональних засад, здійснювати керівництво державою. Вчення Платона отримало значне поширення на українських землях ще в античні часи. Про це розповідав еліністичний філософ Діон Хризостом, який в кінці першого століття нашої ери побував у Ольвії. Та й в подальші часи на українських землях платонізм у різних формах мав помітне поширення. Великою популярністю тут користувалися твори християнських неоплатоніків Василія Великого, Псевдодіонісія Ареопагіта та інших. Також до послідовників платонізму можна віднести Івана Вишинського, Григорія Сковороду, Памфіла Юркевича, представників академічної філософії.